Субота, 11 травня на календарі. Інформаційний випуск програми «Час». Традиційно у цій порі готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Прийняті рішення, засідання депутатів, міжнародний аеропорт Ужгород, яка доля Литовища. Угочанська Лоза, дегустаційний конкурс, жертви війни, пам'ятна виставка. На борги цьогоріч маємо віддати два оборонні бюджети. Такі слова озвучив Володимир Гройсман. Ключова мета боргової політики уряду і, зокрема, Міністерства фінансів – мінімізувати долю боргу відносно ВВП та грамотне управління наявними борговими інструментами. Він також додав, що всі, хто хоче повісити проблеми на Яценюка або Гройсмана, то прем'єр відповість наступне. З долі боргу у 80% ВВП ми її зменшили до менше 60%. Ми правильно керуємо боргом. І далі потрібна прогнозованість та стабільність. Також він зазначив, що наявні борги України – це здебільшого спадок, накопичений до 2014 року. Президент України Петро Порошенко 10 травня повторно дав свідчення в Генпрокуратурі у справі про злочини проти учасників Революції Гідності на Майдані в 2014 році. Цитую: «Сподіваюсь, мої відповіді на додаткові запитання допоможуть у завершенні слідства. Ця справа надзвичайно важлива для українського суспільства. Переконаний, всі винні мають бути обов'язково покарані», – написав глава держави. Порошенко мав дати повторні свідчення в ГПУ ще 7 травня, але не зміг прийти тоді на допит, бо був на церемонії присяги суддів Верховного суду. Нагадаю, скоєні під час Революції Гідності в 2014 році злочини умовно об'єднані в одну велику справу Майдану. Вона налічує 89 кримінальних проваджень. У межах цих справ, зокрема, розслідують вбивство 91 людини на 78 мітингувальників та 13 силовиків. Станом на кінець 2018 року ГПУ визначила 441 підозрюваного. Більшість із них під час Майдану були працівниками правоохорони органів, прокуратури, суддів. 288 справ скерували до суду. У 52 справах були ухвалені судові рішення, серед яких 48 вироків. Лише 9 з цих вироків були обвинувальними, тобто передбачали позбавлення волі. Жоден експрацівник поліції не був засуджений до реальних термінів. НБУ назвав країни-лідери з переказів коштів в Україну. Найбільше українці отримують США та Ізраїлю. Обсяг внутрішньодержавних переказів за перший квартал 2019 року зріс майже на 36% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Загальна сума становить майже 47 мільярдів гривень. З початку цього року через системи переказу коштів в Україну надійшло більше коштів США – 18% та Ізраїлю – 15%. Додам, що сума коштів, отриманих в Україні з використанням міжнародних систем переказу коштів, у 7 разів перевищує суму коштів, відправлених за її межі. В Україні підвищили вимоги до якості асфальту на автомагістралях. Спеціальні технології підвищать щільність та рівність покриття. Зміни до державних будівельних норм вимагають на міжнародних автомобільних дорогах першої категорії використовувати спеціальні перевантажувачі при укладанні асфальтобетонного покриття, які вирівнюють температуру і склад асфальтобетонної суміші. За підрахунками експертів, це сприятиме підвищенню якості дорожнього покриття в цілому на 30%, продовжить строк служби таких доріг та мінімізує появу вибоїн. Заступник голови Хуської районної ради Михайло Калинич склав свої повноваження вчора на засіданні 14-ї сесії районної ради. Таке його рішення підтримали депутати і переобрали нового заступника ради. Хто ним став та які ще питання розглядали депутати на сесії, розкаже Вікторія Василинець. На засіданні 14-ї сесії Хуської районної ради депутати розглянули кілька десятків питань. Щоправда, працювали в сесійній залі не 2 години, як зазвичай, а майже 5 годин. Процедура переобрання заступника голови ради затягнула засідання, однак ніяк не вплинуло на його хід. Спершу обранці прийняли низку рішень, важливих для життєдіяльності району, потім влаштували вибори. Так, зареєструвавшись та відкоригувавши план роботи, насамперед заслухали і затвердили звіт голови райради Юрія Іванча про його діяльність. Далі перейшли до бюджетних питань, внесли зміни до головного фінансового документу на поточний 2019 рік. Основні елементи – це безпосередньо виділення коштів на соціально-економічні об'єкти, які потребують негайного покращення або негайного вливання коштів для того, щоб відновити
їхнє функціонування. Позаяк стан автомобільних доріг в районі бажає кращого, то говорили й про заходи щодо їх поліпшення. В цьому році у нас поступило 4 мільйони гривень 500 у відповідності теж по розпорядженню голови облдержадміністрації, на то завдячуючи депутатам різного рівня обласних і народних депутатів у район поступило на комунальні дороги, в тому числі одна дорога попала в нас і місцевого значення, зараз 5 мільйонів 800 гривень. Йшла мова на сесії про еколого-санітарний стан на Хущині, про результати діяльності Хуського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, також про реорганізацію медичних закладів. Щодо останнього, то це вимушений крок в рамках реформи медицини. Відтак, шляхом злиття Хуської районної лікарні та Хуської районної поліклініки в комунальне некомерційне підприємство райради Хуська центральна районна лікарня імені Віценського і відбулася реорганізація. 1 січня 2020 року фінансування не буде, якщо оце підприємство не буде некомерційним або не буде приватним. Тому у цьому напрямку ми зобов'язані були реформувати два підприємства в одно ціле. Воно дасть можливість фінансувати з Служби охорони здоров'я, починаючи з 1 січня 2020 року, безпосередньо всі витрати, в тому числі на оплату праці і на медикаментозне забезпечення, лишаються за районною радою тільки господарські витрати. Передувало цьому інше сесійне рішення. Хуська районна рада увійшла в склад засновників лікарні та поліклініки, відповідно райдержадміністрація вийшла з нього. Згідно з цим, обранці затвердили і відповідні статути, крім того, затвердили акт прийому передачі службових автомобілів. Це стосується жителів сіл Нижній Бистрий і село Березово, де найближчим часом ми маємо розпочати будівельні роботи з будівництва нових амбулаторій сучасних, на що вже виділено кошти із відповідної державної місцевого бюджетів. І для цих потреб, для цих амбулаторій нових закуплено 2 нові транспортні засоби, 2 позашляховики. Окремі питання, що стосувалися медицини, вирішили доопрацювати. Найбільш обговорюваним стало питання звільнення Михайла Калинича з посади заступника голови райради, адже це можливо тільки за депутатським рішенням. Треба відмітити, що майже більшість депутатів рада за нього, тому що він виграв конкурс і стає начальником юридичного відділу. Перед тим, як скласти повноваження, Михайло Калинич взяв слово і подякував колегам за довіру, порозуміння та дворічну співпрацю. Хочу вам подякувати за сьогоднішній кредит довіри, адже ви підтримали мою заяву, проголосували за неї. Я щиро дякую за ці всі 2 роки плідної роботи. Одразу ж депутати переобрали нового заступника. Однак це зробили вже після годинної перерви. Щодо кандидатів на вакантну посаду, то пропозиції також озвучили. Єдиним кандидатом став Віктор Сабадош, 1968 року народження, який досі обіймав посаду першого заступника голови Хуської РДА. Голосування провели, воно було таємним, після підрахунок голосів і оголошення результатів згідно з протоколом. Вирішили затвердити голосування. Найбільшу кількість голосів набрав Сабадош Віктор Михайлович. В цілому сесія пройшла конструктивно. Міністр інфраструктури України Омелян каже, будівництво аеропорту на Закарпатті може обійтися держбюджету в 2-3 мільярди гривень. Міністерство інфраструктури вважає відкриття аеропорту Ужгород лише тимчасовим вирішенням проблеми авіасполучення Закарпаття з Києвом. Він стверджує, що для них ключовим буде будівництво нового аеропорту або в Мукачеві, або в іншому місті. Але для цього потрібні гроші, зазначає чиновник. У Мінінфраструктури наголошують, що Закарпаття не може бути територією відрізною від України. За його словами, зараз справа за переговорною позицією з боку керівництва аеропорту та керівництва області. Останнім часом у ЗМІ та соцмережах шириться інформація про скасування регулярного авіарейсу Київ-Львів-Ужгород у травні через нерентабельність, хоча його тільки нещодавно запустили. Аби переконатися у достовірності даних, наші журналісти звернулися безпосередньо до керівництва міжнародного аеропорту Ужгород. Детальніше про долю єдиного литовища на Закарпатті розкаже моя колега Ірина Ковальчук. У залі міжнародного аеропорту Ужгород пусто. Лише працівники закладу, які нудяться без роботи. Нема пасажирів, ніхто не приходить, може купує через інтернет, не знаю, пасажирів дуже мало, квитки дуже дорогі. І ну, я ціни конкретно не знаю, так знаю, що до Києва десь 3-3,5 тисячі в одну сторону. Рейс по п'ятницях, то ніхто не полетить. Раніше літали ми
кожен день рано, 7.15 би виліт, 19.15 з Києва, да, люди були, літали. Зараз, вибачте, 4, 5, 8. Бажано, звісно, на кожен день перейти, на рану. Було би добре. А останнім часом у ЗМІ та соцмережах поширилася інформація про взагалі скасування у травні регулярного авіарейсу Київ-Львів-Ужгород, що запустили із 15 березня через нерентабельність. Продаж квитків на найближчий рейс 17 травня призупинений. Рейси не скасують, просто ми вступаємо в нові, скажімо так, стосунки з авіакомпанією, тому що дійсно цей рейс був просто продовжений, був Київ-Львів, він був продовжений до Ужгорода, і він получився такий не дуже привабливим із-за того, що є пересадка в Києві, а все-таки люди пропонували, щоб був прямий рейс, і це було би зручно для мешканців Закарпаття, не тільки Закарпаття, а для туристів і для всіх, щоб був прямий рейс. Йдуть перемовини з компанією для того, щоб здійснювала компанія кожен день, понеділок, п'ятниця, рейси. Директор аеропорту підтвердив, рейс справді збитковий. Адже щоб покрити витрати, а собівартість одного рейсу сягає 8 тисяч доларів, необхідно завантаження пасажирами від 70%, а квиток повинен коштувати у середньому 150 доларів. Завдяки системі продажу регулюють вартість квитків. Чим раніше замовив, тим дешевше. Найдорожче у день виліту, а паралельно реклама, якої наразі бракує аеропорту. Окрім того, необхідно запроваджувати систему компенсації з боку держави – дотацій. У нас бачення такого, що аеропорт не буде працювати, поки що немає. Тому що стільки ресурсів вкладено і коштів, і бажання, щоб аеропорт запрацював як для громади Закарпаття, так і для наших гостей. Тобто ми надіємося, що ми до останнього будемо працювати так, щоб аеропорт і надалі працював. Питання стоїть відшкодування. Будемо виносити питання на сесію. Депутатський корпус розгляне дану пропозицію. Якщо є можливість, буде відшкодування, буде компенсації. Тобто автоматично ми знаємо, що з 2016 року аеропорт утримується за рахунок обласного бюджету. Міжнародний аеропорт Ужгород має перспективи. Ним цікавляться як українські авіакомпанії, так і міжнародні. Тому у планах запуск авіарейсів у європейські країни для початку хоча б сусідні. «Укрзалізниця» виявила розтрату більше 50 мільйонів гривень, як ідеться на сайті, колишнє керівництво виробничого підрозділу «Вагонна дільниця станція Київ-Пасажирський» приховала більше 50 мільйонів гривень, які були нараховані як премії, одноразові заохочення та матеріальна допомога окремим працівникам. Порушення виявлено Департаментом внутрішнього аудиту. Матеріали перевірки передані до правоохоронних органів. На українсько-румунському кордоні впав вертоліт, який, ймовірно, перевозив контрабанду. Пілот загинув. Йдеться про місцевість, яка впритул розташована до кордону з Україною. По той бік річки Тиса від села Сепенце розташовані українські села Бедевля та Тарасова Тячівського району. Інформацію про трагедію офіційно вже підтвердили в поліції та прокуратурі округу, яка відкрила провадження та має з'ясувати всі обставини трагедії. Пишуть ряд видань, що повітряне судно було без будь-яких реєстраційних знаків та перетнуло повітряний простір Румунії нелегально, найбільше ймовірно переправляючи контрабандні цигарки. Однак про будь-які знахідки цигарок поблизу вертольоту румунські медіа не повідомляють. Водночас повідомляють про виявлений труп чоловіка поблизу вертольота, який найбільш ймовірно і був пілотом судна. Масове хуліганство на Тячівщині. Повідомлено попередні підозри ініціатором бійки – п'ятьом мешканцям СМТ Дубове. Йдеться про події, які мали місце в ніч з 30 квітня на 1 травня цього року на території сіл Руська Мокра та Усть-Чорна. Як наразі встановлено, підозрювані спровокували та в подальшому вчиняли хуліганські дії на території місцевого кафе-ресторану в СМТ Усть-Чорна. У ході нападу п'ятеро осіб отримали тілесні ушкодження, що вже підтверджено висновками експертів. Ще один потерпілий зараз перебуває у місцевій лікарні. Стосовно нього триває проведення експертизи щодо тяжкості тілесних ушкоджень, за результатами якої вже буде вирішуватися питання про подальшу правову кваліфікацію справи. Заламували руки та витягували з машини. На Закарпатті розгорівся скандал через дії поліцейських. В головному управлінні області вже з'ясовують обставини інциденту за участі своїх колег. За попередньою інформацією, поліцейські виявили автомобіль припаркований із порушенням правил дорожнього руху. Крім того, як зазначають правоохоронці, водій мікроавтобусу проігнорував вимоги знаків «зупинка автобуса» та «пішохідний перехід». Однак під час розмови поліцейських із водієм виник конфлікт. Правоохоронці почали витягувати чоловіка із машини, заламувати йому руки, тягнути за вухо. Лізти в авто через відчинене вікно. Розслідування триває.
У селі Плоский Потік на пожежі виявлено тіло людини. 11 травня вночі до рятувальників надійшло повідомлення про загорання в житловому будинку в Свалявському районі. Усього над ліквідацією пожежі працювало 2 одиниці техніки та 7 чоловік особового складу. На час прибуття рятувальників майже весь будинок був охоплений вогнем. Швидкому його поширенню сприяло і знаходження на горищі помешкання значної кількості сіна. Під час гасіння всередині оселі бійці ДСНС виявили тіло 20-річного онука власниці. Причину загорання та інші обставини наразі з'ясовують правоохоронці. В селі Дюла Виноградівського району відбувся відкритий дегустаційний конкурс вина в рамках фестивалю «Угочанська лоза». Хто став переможцем і в яких номінаціях, ви дізнаєтеся в сюжеті моєї колеги Олени Доброї. Йожеф Федела вже не вперше бере участь у фестивалях з виноробства. Каже, що мав нагороди, але давно омріяну перше місце серед червоних сухих вин отримав на відкритій дегустації конкурсних вин фестивалю «Угочанська лоза». Я, чесно, дуже хотів ці номінації, тому що ми у номінації «Білі вина» не участвуємо. Ми виготовляємо тільки в такому мізерній кількості, тільки для себе білі вина. Наша така коронка – це червоні сухі вина. Виноробство для нього, каже пан Йожев, це мистецтво. Кожна пляшка – це ціла історія. Навіть назва – це наче поема, яку він придумує сам. Треба любити цю справу, треба натхнення черпати у цьому ділі, жити трохи цим треба, іначе успіху не добитися. Вже вдруге бере участь у конкурсі вин і інший винороб з Виноградова Михайло Степанович Ланки. Виноробством він займається вже близько 15 років. Я сам маю біля будинка 37 соток виноградника, там в мене є більш сортів вина. Я сам все з ним роблю, все. Сам з ним займаюся, сам роблю вина. Михайло Степанович розказує, що такі конкурси допомагають вдосконалювати свою виноробну майстерність. Як результат, цього року він зайняв друге місце в номінації «Сухі білі вина». Та хотів би перше місце виграти вже. Будемо старатися. Свої роботи на конкурсі представляли також ветерани і переможці різних винних фестивалів. Я на всіх наперед тим берегові я виграв теж у Мукачеві. Я на кожному фестивалі не було ще так, щоб я моїми винами не займав такі перше, друге було у мене за черзі після прошлий рік у мене було перше місце. Я такий, що я дуже люблю з вином робити. Загалом участь у конкурсі взяли 14 виноробів, які представили 59 взірців вин. Усі майстри виноробства виключно з Виноградівського району, що має величезне значення для розвитку винного туризму у краї, сказав голова дегустаційної комісії Олександр Ковач. Турист, який приїде на фестиваль, він не хоче дегустувати виноградові ужгородські вина чи мукачівські. Він за тим і йде у Виноградову, щоб подегустувати крафтові, теруарні виноградівські вина. За 3 роки існування конкурсу, каже Олександр Ковач, рівень вин, що представляють, значно виріс. Дивлячись на те, що це 3-й рік, позитивна динаміка зростання, однозначно, бракованих вин практично не було. Всі вина, особливо біла категорія, вразила. В лідерах вийшли вина, які я можу рекомендувати на міжнародні конкурси легко, тому що це справді вже вина 80 і вище балів, які не ганьба презентувати на будь-якому фестивалі. Найважчим, зізнаються члени комісії, це велика кількість представлених взірців і брак часу, щоб їх оцінити. Багато дуже взірців, дуже швидко йде оцінювання один за другим взірцем, і важко перекинути якось на інше вино, тому що рецептори втрачають свої властивості. Ще нюх не так, а смакові рецептори дуже важко відновити. Така прозорість конкурсу вигідно вирізняє фестиваль «Угочанська лоза» серед подібних заходів у Закарпатті. Пан Олександр вважає, що дотримання і надалі такого курсу забезпечить хороший розвиток виноградарської галузі краю і привабить більше туристів. Винний фестиваль – це має бути винний фестиваль. І турист, який на нього завітав, має відразу відчути винну атмосферу, а не китайську шашличну.
Українські винороби випускають конкурентно спроможну продукцію, але її мало хто знає із європейських споживачів. На цьому акцентувала увагу виконуюча обов'язки міністра аграрної політики Ольга Трофімцева. Вона каже, що у нас є чудові великі підприємства, які випускають дуже хороші вина, які абсолютно спокійно можуть конкурувати з європейськими аналогами. Як повідомлялося, українські винороби у 2018 році експортували на понад 38 мільйонів доларів своєї продукції. В Україні торік було висаджено нових виноградників на площі 229 гектарів. Валове виробництво винограду у сільськогосподарських підприємствах становило 228 тисяч тонн. 121 суб'єкт господарювання отримав ліцензію на виробництво вин та горілчаних виробів. Із них 100 виключно на виробництво вин. У Хусті відбувся традиційний 13-й міжнародний фестиваль сучасної та народної пісні «Веселка над Тисою», у якому взяло участь близько сотні виконавців з різних куточків України та із-за кордону. Стартував фест півфіналом 10 травня. Детальніше про конкурс розкажуть мої колеги далі. Традиційний 13-й міжнародний фестиваль сучасної та народної пісні «Веселка над Тисою» вкотре скликав Хуст конкурсантів з різних куточків України та з-за кордону. Цього року та особливість, що ми співаємо тільки українські пісні, це для мене надзвичайно є величезною перемогою. Найцінніше те, що люди їдуть із світа, з майже з кожної області України, щоб представити гарну українську пісню. Наймолодшому учаснику фестивалю всього 7 років, найстаршому – 22. Щодо показових номерів, то в них беруть участь не лише солісти, а й дуети, тріо та квартет. Оцінює конкурсантів компетентне журі, у складі ті, для кого пісня – це більше, ніж просто слово, це скарб рідної землі та велике надбання її народу. Дуже тішить, що голова журі Олександр Злотник, це Андрій Лучанко, співак-композитор, це Антон Копитін, переможець «Голос України», це Наталія Коваль, директор міжнародного фестивалю «Молода Галичина», це Людмила Лошкіна, викладач вокалу із міста Кишинів. І це, звісно, наш друг із Харкова, Ян Костирко, також співак, заслужений артист України. І тому це 7 чоловік, які знаються на тому мистецтві найкраще, я вважаю, по всій країні. Власне, «Веселка над Тисою» має цікаву історію відрізком у десятки років. А мета є відшукати молоді таланти та допомогти їх проявити у сучасному світі. Я твердо переконана, що такі фестивалі абсолютно потрібні, тому що це є виховання нашої молоді. Це є підтримка нашої молоді, це є знакові події, які утверджують українську пісню, нашу культуру. Наталія Коваль додає, що раніше в дітей та молоді не було такої можливості, як в неї самої. Каже, що завдяки організаторам та небайдужим до української культури людям все сьогодні змінилось на краще. 2 роки ми співпрацюємо з міською радою, наша громадська організація, і в рамках Дня міста ми робимо фестиваль, щоб залучувати наших артистів, щоб не платити величезні гроші за тих уже розкручених мега-зірок, а ми даємо можливість полюбити і шанувати молодих зірок наших українців всієї країни. І це дуже є правильне рішення. Ну і, звісно, дуже величезна подяка Валерію Лунченку. Пісенний фестиваль тривав 2 конкурсні дні. Першого дня у півфіналі зустріли всі учасники, другого у фіналі їх половина. Це близько 40 конкурсантів. Однак всі без винятку дуже вразили членів журі, тому обирати фіналістів було непросто. Гарні діти, дуже. Хороший рівень. По-перше, звучать українські пісні. Це дуже радує, тому що є багато матеріалу такого українського. Це і розвиток взагалі такої композиторської діяльності. До прикладу, Анастасія приїхала з Харкова, їй 12 років, вже так званою співочою майстерністю займається 4 роки поспіль, у фестивалі взяла участь вперше, однак як у складі тріо, так і сольно. Сама ж виконала пісню «Таяни сила», дівчина зізнала, що на її погляд ця композиція дуже емоційна. Взявши так с веселой улыбкой вот так петь. Она о том, что надо верить в себя, бросил тебя парень там. И надо держать себя в эмоциях и не распускать свои слезы там. И ты все равно должна знать, что ты найдешь все, достигнешь, и все будет отлично.
А от одні з найменших учасників – восьмирічна Лілія з Червонограда та семирічна Ліса з Харкова – під час фесту навіть потоваришували. Дівчата теж вперше в хусті, однак від фестивалю вже в захваті виконували на сцені свої улюблені пісні. Моя пісня про пісня «Врятує світ», вона про ангелів, про молитву. Я вступала з піснею «На Івана Накупала». Я співаю з 4,5. В мене 50 з чим-то дипломів та 30 кубків. Я виступала на «Яскраві діти України» і зайняла перше місце. Завершальним акордом фесту стане церемонія нагородження лауреатів та переможців на головній сцені міста під час гала-концерту, що відбудеться 12 травня в День Хуста. В Ужгороді до Дня пам'яті та примирення відкрили виставку. Декілька стендів розповідають, що жертвами війни були як чоловіки, так і жінки, і діти. Експозицію підготував Український інститут національної пам'яті. Була там і моя колега Тетяна Синько. 30 історій жінок, дітей та чоловіків – всі вони пройшли нацистські табори Третього рейху під час Другої світової війни. Чоловіків ув'язнювали в Бухенвальд. Тут вони працювали в майстернях і підприємствах СС. Равенсбрюк – жіночий концтабір. На полонених чекали каторжна праця, голод, хвороби та знущання, в тому числі і сексуальні. Зовсім маленькі діти потрапляли до таборів з батьками або народжувалися вже там. Їхня доля – або смерть, або дитбудинок, або навіть псевдомедичні експерименти. Декілька стендів про людські долі підготував Український інститут національної пам'яті спільно до Дня примирення та пам'яті. Ті мешканці України, які різні за національністю, різні за віросповіданням, різні зовсім за своїми переконаннями світоглядними, але їх об'єднує те, що всі вони пройшли через нацистські концентраційні табори. Тут є, наприклад, і Степан Бандера, який сидів у таборі, і Віра Франко, внучка Івана Франка, яка спочатку сиділа в нацистському таборі, а потім в радянському. Виставку прийшов подивитися Юрій Торохтін. Його дід свого часу теж пішов добровольцем на фронт під час Другої світової. Воював під Корсунь-Шевченківським та на Дуклі. Чоловік досі пам'ятає історії, які чув від свого покійного діда, кілька разів пораненого та нагородженого медалями за відвагу, за бойові заслуги та орденом вітчизняної війни першого ступеня. То був авіанальот. Германці якось бомбили, не пам'ятаю, яке місце. Ну, суть в тому, що дуже багато людей полягло. І їх в загальну братську могилу складу тоді часу не було, тому що пішло наступ. І побачив хтось із військових, що дивиться, він вроді би ще якась при сознанні. І він відрили, тому що він був притрушений. І це от якась госпіталь. Виставка триватиме протягом півтори тижня. Тут кожен може прочитати про силу волі, віри та любові, адже ми живемо в час війни. Війни, яку розв'язала Росія на сході України. На Закарпатті штрафуватимуть за бур'яни на городах. Протягом 2019 року державні інспектори в сфері державного контролю за використанням та охороною земель здійснюватимуть перевірку, в тому числі паїв. Якщо земля сільськогосподарського призначення заростає бур'янами і не обробляється, недбалих господарів будуть штрафувати. Порушники будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. На громадян очікує штраф від 340 гривень до 1360. На посадових осіб та суб'єктів підприємницької діяльності від 850 гривень до 1700. Таким повідомленням я завершую випуск суботи, а вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» о 20:20 моя колега Вікторія Росул розкаже вам про таке. Черги на кордоні, години очікування, ремонт дороги, відновлення ділянки траси Мукачево-Рогатин. Будувати, не добудувати, безкінечна реконструкція. Травневий сніг, наслідки діяльності чи природня аномалія. На цьому у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, приємного продовження вихідних і тільки хороших новин бажаю. В студії працював Євгеній Пасічник. До нових зустрічей на цьому ж телеканалі. Бувайте!